Важкий. Так охарактеризував стан енергетики України очільник Закарпаття Обленерго Олександр Білак. Каже, через бомбардування ворогом об'єктів критичної інфраструктури ускладнюється регулювання балансу електроенергії в державі. У зв'язку з таким станом було вжито ряд заходів. Це і збільшена можливість імпорту електричної енергії, і то, що вдалося відремонтувати, добре, але накладається один момент, що в літній період проводяться регламентні роботи, ремонтні в енергетичній сфері, воно так заплановано, це підготовка до осінньо-зимового опалювального періоду. І тому ці роботи звернути не можна. Мовою цифр Олександр Білак проаналізував потужність енергосистеми Закарпаття, адже чимало краян вважають, що в регіоні достатньо генерації і виключення світла можна було б уникнути. Далі пряма мова. На території Закарпатської області юридичних виробників близько 270 мегаватт. Я не буду там точно говорити. Вони всім відомі, це ліцензіати, вони виробляють із сонячного випромінювання електричну енергію. У побуті ми назвали близько вже 5 тисяч, я не буду по рокам називати, станом на сьогодні. Потужність теж їхня вже 150 мегаватт. Область наша літом споживає у максимум близько 250 мегаватт. Тепер математика проста. Близько 42 мегаватт маємо різної ще гідроенергетики, вже є і налаштовують і вітряк, газової є станції. Тобто так, встановленої потужності виробниками для літнього режиму у нас більше, як споживання. Але хочу наголосити, вироблена електроенергія – це не нашого краю, це держави Україна. І балансування цієї електричної енергії покладено на НЕК «Укренерго». Відповідно, за балансування електроенергії у державі та режими відповідає НЕК «Укренерго», наголосив Олександр Білак. Також йшлося про славнозвісні графіки вимкнення світла. Як вони формуються? Графіки вимкнень. Вони складаються таким чином, у нас в Україні є 6 черг на певну потужність. Схема була приведена знову до нормальної, наша схема електрична, коли нема таких от катаклізмів. На даний момент під графіки є перелік, який регламентований критичної інфраструктури. Це ті об'єкти, які, скажімо так, не дозволяються для вимкнень, для забезпечення життєдіяльності громадян. Вони виведені до окремих схем. Так, якщо нам не вдалося змінити таку схему, щоб всіх інших відключати по шляху від джерела живлення до такого об'єкта, дійсно, у графіках це приєднання не відключається. Відсутність електрики негативно впливає і на економіку, зауважив очільник профільного департаменту ОВА краю Тарас Триндяк. Тому варто подбати про альтернативну генерацію. У нас стоїть вже перший, скажімо, вітрова електростанція, вітряк. Він ще, правда, не запущений, вже будується наступний. Але ці проекти, вони добрі, але вони довготривалі. Але вони будуть на майбутнє давати серйозний вплив для, скажімо, генерації електроенергії в області. У нас дуже багато вже створено, скажімо, сонячних електростанцій. Причому треба сказати, що ці сонячні електростанції – це є не тільки в сфері бізнесу, але ми мусимо теж відзначити, що це і мають позитивний вплив сонячні електростанції самих громадян. 5 тисяч сонячних станцій вже встановлені та функціонують у громадян краю. Також йшлося і про гідроелектростанції в регіоні. Енергетики, тому що тривалий час, в нашому суспільстві були такі протистояння, що громади були проти, коментуючи це тим, що це має негативний вплив на екологію, інше і тому подібне. Але доволі часто це були накручені і дещо надумані, аргументації. Але ці проекти є теж важливими, але маємо розуміти, що це довгострокові проекти. Тарас Триндяк каже, більш швидкі проєкти для створення генерації наразі – газопоршневі станції.
Дуже багато зараз проведено роботи. Це вивчено, скажімо, потенційні місця дислокації цих газопроводних станцій. Що означає потенційні? Це ті місця, де найбільш вигідно з точки зору наявності газових мереж і електричних мереж, де можна вже створену електроенергію віддати в енергоринок. Також проаналізовані, скажімо, навіть по окремих підприємствах їхні власні можливості. Тобто на тому чи іншому підприємстві є, допустимо, газопостачання і є так само створена мережа електроенергії, де можна теж на їхній площадці це встановити. Державні та обласні програми у поміч бізнесу на шляху до енергонезалежності. Одна з них – 579. Бізнес може отримати до 150 мільйонів гривень кредитування. Відсоткова ставка від 5 до 9%, відходячи від, скажімо, функціональності цього бізнесу, на 10 років. Ці речі вже функціонують, вони оголошені. Партнери банки, це понад 40 банків в Україні є партнерами цієї програми. В нашій області це буквально 7 таких найбільших банків, в першу чергу це державних банків, і вони готові цьому напрямку кредитувати. Встановлення таких установок значно дорожчих, понад 150 мільйонів гривень. Там є окремі рішення, там ставка кредитування становить 13,5%, плюс, скажімо, там ставка UIRDM. Також продовжує користуватися популярністю програма Energy Help, запроваджена минулоріч, яка функціонує і зараз. Скористатися нею можна на порталі «Допомога Закарпаття». Протягом дії програми у 2023 році було профінансовано практично 26 мільйонів. Там було придбано і хтось купував генератори, хтось купував вже навіть акумуляторні батареї з інверторами, хтось вже в кінці, особливо в кінці програми, 2023 року вже активно рухалися це сонячні електростанції. Ця програма залишається чинною і на цей період. Сума відшкодування, максимальна сума відшкодування бізнесу встановлена не більше 300 тисяч гривень. Це один показник. Другий показник, що сума відшкодування має бути не більша, ніж 30% вартості встановленого обладнання. І третій критерій обмежуючий – це сума відшкодування, яке ми готові дати. Вона має бути не більша, ніж сума заплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку вказаним суб'єктом за попередній звітний рік. Для населення теж діють програми фінансової підтримки. Далі пряма мова. Можливість фізичним особам, громадянам отримати кредити з сумою до 480 тисяч гривень терміном до 10 років на встановлення сонячної або вітрової електричної станції. Але обов'язково, яка буде в себе включати всі компоненти з точки зору генерації енергії, наприклад, сонячна панель, це той же самий інвертор, але обов'язково і акумуляторні батареї. Тобто мається на увазі, що ці громадяни, вони будуть генерувати електроенергію, але матимуть можливість за рахунок акумуляторів закривати оці прогалини, коли відключається світло. Теж кредитування дається до 10 років. Саме важливе в цьому, що держава оголосила, по суті, безвідсотковість. Тобто ставка нульова, не більше 0,15%. Це на обслуговування кредитного договору самому банку за те, що він супроводжує цей проєкт. Оголошено, що ця програма має стартувати з 20 липня. 5 липня вносилися зміни, бо там було первинно передбачено 5 років кредитування, тепер збільшили до 10 і додали вітрогенерацію. Крім того, функціонує у краї регіональна програма «Власний дім». Сюди внесли зміни, аби передбачити можливість кредитування встановлення сонячних електростанцій. Передбачається кредитна ставка до 7%. І по плану ми хочемо ставити термін кредитування до 5 років. Ще одна незвичайна, скажімо, є ініціатива, вона ще не реалізована, але є вже заголошена і буде передбачатися. Для тих, хто не використовує, наприклад, кредит, а за рахунок власних коштів встановив таку сонячну електростанцію, ми хочемо передбачити одноразову компенсацію у сумі 20 тисяч гривень. Тобто людина не користувалася кредитним ресурсом, мала власні ресурси, встановила таку сонячну електростанцію, і якщо вона буде надавати підтверджуючі документи, то ми будемо готові з обласного бюджету відшкодувати людині 20 тисяч гривень. Ще одна програма «Green Dim» актуальна для ОСББ. Мова про встановлення сонячних панелей на багатоповерхівки. Держава передбачила можливість профінансувати встановлення сонячних електростанцій для ОСББ. Держава взяла себе досить велике зобов'язання, 70% від сонячної електростанції, яка ставиться, наприклад, на будинку, п'ятиповерховий будинок, 9-поверховий.
Єдине, що ну я вже читаю коментарі інших областей, треба розуміти, скільки та електростанція зможе згенерувати. Вона не зможе, ну особливо там, де стоять ліфти, наприклад, то десь є сумніви, чи вона забезпечить необхідну, скажімо, рівень електроенергії для роботи цих ліфтів. Але в будь-якому випадку, якщо правильно до цього піти, то саме елементарні речі, скажімо, в таких будівлях вона може забезпечити. Крім того, держава передбачила, розуміючи, що сонячні електростанції – дорогі речі. І оце відшкодування передбачається тоді, коли ти встановив, здав акти, і тільки тоді ти отримаєш відшкодування. Тобто на першому етапі треба ці гроші зібрати. Можливості альтернативної генерації держава розширила, працюють над цим і в регіоні. Закарпатцям як населенню, так і бізнесу варто зважити всі за та проти, все прорахувати і діяти, аби подбати про енергонезалежність.